Гість у нашій студії сьогодні міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, я вас вітаю, дякую, що завітали. Вітаю, я вас, я вам вдячний. Пане Іване, ну от, власне, подивилися ми зараз матеріал про те, що готуються псевдовибори на... Ну, вони думають, що це будуть нормальні вибори, але весь цивілізований світ прекрасно знає, що це буде. Як ви вважаєте, навіщо взагалі от ці вибори? Навіщо цей фарс зараз? Тут трохи треба подивитися в коротку таку історію. 24 лютого минулого року, коли вони прийшли до тимчасово окупованої наразі Херсонської та Запорізької області, вони очікували, що буде масова підтримка людей. Саме цією пропагандою вони впродовж десятиліть напитували свою РФ, своє стадо, які говорили, на півдні України нас чекають, нас будуть зустрічати. Вони зустріли зовсім іншу реакцію. Наші мешканці голими руками зупиняли танки. Але їм, своєму електорату, треба щось продавати, показувати, що є хоча б якась підтримка. Потім треба подивитись на той фейковий референдум, який вони проводили минулої осени. Якщо пам'ятаєте, вони тричі або чотири рази переносили дати референдуму. Спочатку це був серпень, потім вересень, потім жовтень. І все ж таки вони вирішили зробити начебто референдум проведений, і начебто хтось за щось проголосував. Але насправді ні референдуму не було, ні виборів не буде. Тому що це суто фарс і фейк. Вони знімають кіно сьогодні. Тому що коли ми спілкуємося з нашими мешканцями на тимчасово окупованій території, то точно ніхто не приймає в участі в цьому фейку. Вони це роблять для одного, для того, щоб своєму електорату продати чергову частину пропаганди, начебто є підтримка окупаційної влади на тій території, яку вони захопили. Іншого сенсу немає. А друга – це, звичайно ж, міжнародна повістка, яку вони також протягом десятиріч напитували пропагандою, начебто Україна захоплена кимось і так далі. Тож вони і хочуть міжнародним нашим колегам показати, що начебто є вибори і начебто це демократично. Але там це точно не працює. Якщо їх не чекають, я впевнений, що їх не чекають, і вони збираються провести ці вибори, хто буде голосувати? А тут зовсім цікаво. Якщо ми подивимось їх хронологію дій, то спочатку цього року вони взялися за чергову хвилю паспортизації, і в них стояла мета до 1 вересня закінчити процес паспортизації на тимчасово окупованій території. Про що це означає? Вони обрізали кисень всім нашим мешканцям, які залишились на території тимчасово окупованій, обмежили доступ до медицини, обмежили доступ до виплат пенсій, до обігу гривні, до отримання гуманітарної допомоги. Ти нічого не можеш зробити без паспорту РФ. Але не дивлячись на все це, наші мешканці тримаються і чинять спротив, не беруть в руки ці паспорти, не отримують їх. І сьогодні ворог вніс зміни. Він каже, добре, приходьте на вибори, голосуйте як з українським, так і з російським паспортом. Немає значення. Це, звичайно, поле для маневра, і вони таким чином будуть намагатися малювати якісь там відсотки. З іншого боку, саме через той спротив, який чиниться на наших територіях, ворог наразі намагається наситити наше тимчасово окуповане місто Мелітополь, як і інші міста півдня, іноземним населенням, яке приїжджають з різних куточків РФ, приїжджають за своєю вигодою, тому що там заробітні плати сьогодні на тимчасово окупованій території вище, тому що тим, хто приїжджає, дозволяють грабувати бізнеси, вивозити якесь майно, робити повністю беззаконня на нашій території. Тож ці мешканці, які не мають жодного відношення до нашого міста, також фейково будуть приймати участь в цьому голосуванні. Цей фейк про вибори – це точно не про демократію і не про реальну картинку відображення побажань та думок наших мешканців. А як ви вважаєте, чи може дійти ситуація до того, що от людей, які не хочуть брати російські паспорти, будуть примусово виселяти з окупованих територій? Можливо, переселяти кудись глибше на територію Росії? Я майже впевнений, що так і буде, і так вже відбувається. Давайте подивимось також на останні півтора роки. Що зробили в першу чергу, що зробив ворог? Він зробив недопустимим проживання для всього населення, яке активно демонструвало свою позицію проукраїнську. Почали забирати в полони, почали робити все, щоб мешканці швидко виїхали самі. 50% населення виїхало. По-друге, сьогодні ми бачимо про те, що тих людей, в кого діти не навчаються в окупаційних школах, або
тих людей, хто не хоче брати російський паспорт, в них постійні обшуки, вони вкрай складно проходять фільтрацію. Ми знаємо випадок, коли місяць тому в селищі Мирне людини за те, що в неї немає російського паспорту, вивезли за межі села, змусили копати собі могилу, поки він не погодився оформити російський паспорт. Це вони навіщо роблять з однією людиною? Для того, щоб всі інші злякалися та пішли за російським паспортом. Тож, вони будуть робити зовсім некомфортні умови для проживання для всіх тих, хто не погоджується з окупаційним режимом. Наші мешканці сьогодні виїжджають, це правда, не дивлячись на те, що сьогодні вкрай складно це робити. Ви вже згадали про те, що росіяни кілька разів переносили цей псевдореферендум. І пам'ятаєте, вони тоді, це не була така задача, встигнути до звільнення українськими військами Херсона і частини Херсонської області. Не здається вам, що так само відбувається зараз і на півдні, і біля Мелітополя? Тому що, за даними військових міжнародних аналітиків, вони вважають, що дуже скоро там буде більш потужний наступ, тому що є і зброя, і підготовлені люди, і ці території дуже скоро будуть звільнені. Як ви вважаєте, чи хочуть вони от саме встигнути до звільнення цих територій теж провести оці вибори? Я дякую вам за запитання, і на що хочу тут звернути увагу. З одного боку, є російська пропаганда, яка розганяє: Росія тут назавжди, Україна про вас забула, весь цивілізований світ вам вже нічим не допоможе, Мелітополь назавжди Росія. Це їхня пропаганда. Чим нам бити? Нам бити лише фактами. І за це я вдячен нашим Збройним силам України, за те, що вони дають нам ці факти, які ми можемо доносити, в першу чергу, нашим мешканцям, які залишаються на тимчасово окупованій території. Коли ми наводимо приклад, в Херсоні був референдум, але Херсон звільнено, і на що впливає референдум? Ні на що. Це фейк. Це нічого. Саме такі аргументи ми сьогодні надаємо по Харківському регіону, по Херсону. І ми говоримо нашим мешканцям, що не дивлячись на те, що будуть проведені вибори чи не будуть, встигнуть чи не встигнуть, це, звичайно, ні на що не вплине і точно не вплине на плани нашого вищого політичного керівництва і наших Збройних сил України. Чи навмисно вони це пришвидшують? Точно вони навмисно це перешвидшують. Чи впливає це на настрої наших людей, які залишаються в тимчасовій окупації? Точно впливає. Ми будемо абсолютно нечесні, коли скажемо, що це не впливає. На жаль, коли ти живеш в окупації, коли ти живеш в інформаційному вакуумі тотальному, більш ніж півтора року, коли ворог тебе насичує пропагандою, і ти очікував, що тебе звільнять там сьогодні, завтра або через місяць, цього не відбувається, звичайно, в тебе настрій впадає. Але наша задача, наша мета, і за це я вдячен вам, вашим колегам, доносити об'єктивну інформацію і бити фактами про те, що сьогодні щотижня наші героїчні Збройні Сили крок за кроком, метр за метром, кілометр за кілометром звільняють і нашу запорізьку територію. І точно і Мелітополь буде звільнений, не дивлячись, встигнуть ворог провести вибори чи не встигне. І це дуже важливо. А ще дуже важливо зрозуміти, хто кандидати. Це місцеві колаборанти? Декілька категорій. Але ключовим є те, що кандидати стали публічними. Останні півтора роки наша команда разом з спецслужбами збирає інформацію про колаборантів. З різних джерел, з анонімних, неанонімних, ми збираємо це. А зараз, коли став публічним перелік тих, хто хоче балотуватися, наприклад, від партії «Єдина Росія», то для це добра доказова база про те, що колаборанти точно не зможуть піти від відповідальності. Хто ці люди? Гарне питання подивитись. Ну, перше, це та п'ятірка зрадників, які погодилися співпрацювати з ворогом. Як на Херсонщині, так і на Запорізькій області. Це і Гауляйтер Сальдо, і Балілецький, і найбільше його прибічники. Але якщо подивитися далі, це зовсім невідомі люди для нашої території. Це ті люди, котрі нічого не зробили для розвитку, для життєдіяльності нашої території. Це ніхто. Це з одного боку. З іншого боку, це ті, хто знаходився під кримінальним переслідуванням під час української влади. Наприклад, як так звана міністерка освіти, яка мала сісти в тюрму через місяць-два, але тепер вона вважає себе міністеркою. І третя категорія – це ті, хто приїжджають. Це ті, хто не мають жодного відношення до Мелітополя, це ті, хто присилають з РФ, присилають з тимчасово окупованого Криму, і сьогодні вони балотуються до якихось там рад міської або регіональної, не знаю, як вони там її назвали. Але ці люди точно не мають жодного відношення, і їх вкрай багато. Чому вкрай багато? Тому що зрадникам та місцевим
ніхто не довіряє, вони нікому не потрібні. Мені здається, це такий список не для виборців, а список для СБУ і для наших партизанів. Я вважаю, що це список точно розстріляний список, так сказати. В СБУ він точно є, вони точно відпрацювали вже і по багатьом вже є задокументовані справи. А наші сили спротиву, пригадайте, як вони працювали напередодні минулоріч фейкового референдуму. Тоді і виборчі комісії не могли нормально працювати, тому що привітання були, прилетали і до тих, хто намагався співпрацювати в виборчих комісіях, і до кандидатів. Те саме і цьогоріч відбувається. Ніхто навіть не хоче в фейку приймати участь. Ми розуміємо, що виборів не буде. А як ви вважаєте, якою має бути реакція міжнародних партнерів на ці вибори? Дякую за запитання. Дійсно, РФ має стратегічно гарну пропагандистську машину. І вони що будуть розказувати? Вони будуть розказувати, що це не ми, це обрали місцеві мешканці. Це та картина, яку вони будуть розказувати. Тому для нас зараз вкрай важливо показувати, що ті, хто балотується, не мають жодного відношення до нашої території. Про те, що недопущені міжнародні спостерігачі. Якщо ми подивимося на наші вибори, які відбувалися в нашій державі в 2020 році, вся міжнародна спільнота мала змогу приїхати і проконтролювати, як відбувалися демократичні вибори. Сьогодні на тимчасово окуповану територію ніхто не може приїхати і подивитися, як це відбувається. З іншого боку, ми маємо доносити, що сьогодні на прикладі Мелітополя виїхало 50% населення. Знаходиться в Україні або в странах ЄС, або десь далі за кордоном. Вони точно не приймають участі і вони нічого не обирають. І наша мета до міжнародної площини якомога більше цього доносити. Чи є вакуум в різних куточках Європейського Союзу навіть? То точно він є. Сьогодні, коли ми спілкуємося з містами, з якими встановлюємо побратимські відносини, то перші декілька зустрічей ми витрачаємо на те, щоб розказати, що таке окупація, що ми дійсно не чекали, що таке захоплення нашого міста. Тож цю адвокацію всі міста мають проводити. І ми маємо доносити цю інформацію. Чи будуть мати вибори вплив на думки на міжнародній арені топових політиків? Точно ні. Ну, до речі, дуже цікаво, що ці вибори будуть проводитися, вони намагатимуться їх провести напередодні зустрічі Великої Двадцятки, яка відбудеться в Індії. Є така інформація, що деякі представники країн хочуть запросити на цю зустріч і представників Росії. Як ви вважаєте, чи будуть вони розгойдувати взагалі на міжнародній арені оцю ситуацію? Я думаю, що ми перейшли ту стадію, коли країні-агресору, ворогу Росії ніхто не вірить. Сьогодні все, що вони говорять, не відповідає дійсності. Сьогодні вони руйнують своїми ракетами наші мирні міста та цивільні будинки. Сьогодні вони вбивають цивільне населення. Сьогодні вони прийшли на нашу територію. Тож ворог вже пройшов ту межу, коли кожне його слово сприймається як обман. І чи вибори допоможуть йому відновити якусь свою репутацію, точно не зможуть. Чому вони проводять їх 10-го числа? Ми ж знаємо, що у ворога є такий принцип символізму. Він все проводить там на 9 травня, чи на ще якийсь на День Росії і так далі. То це в них єдиний день голосування, вони під це намагаються якомога швидше підлаштуватись. Ну, але ж я впевнений, що на міжнародній арені фейк точно не будуть сприймати як дійсність. Давайте ще поговоримо трохи про примусову паспортизацію, але спочатку невелика інформація. Росія продовжує проводити масову паспортизацію українського населення на тимчасово окупованих територіях. Як повідомляє Центр національного спротиву, у Запорізькій області окупанти змушують всіх таксистів отримати паспорт РФ до 1 вересня. У разі непокори їм погрожують відібрати ліцензію та таксопарки мають звільняти таких водіїв. А от у Луганській області росіяни організовують мобільні паспортні столи в селах, жителі яких неохоче отримують рашистську макулатуру. Таку інформацію дають у Луганській обласній військовій адміністрації. Нагадаю, що гість нашої студії Іван Федоров, міський голова Мелітополя, у нашій студії. Пане Іване, ну, ви вже почали говорити от про ті жахіття з цими паспортами. Невже настільки все складно?
Буквально 2 дні тому я спілкувався з людиною, яка тільки не виїхала з тимчасової окупації. На її думку, сьогодні проживання в тимчасово окупованому Мелітополі без російського паспорту майже неможливо. Тому що, починаючи від того, тебе можуть зупинити на будь-якому блокпосту, якщо в тебе паспорт український, то ти будеш точно там стояти щонайменше півгодини, ти будеш розповідати, чому ти не отримав російський паспорт, і точно будеш чути погрози про те, що з тобою зроблять, якщо ти впродовж короткого часу не отримаєш. Звичайно, мешканці налякані. І це такі базові речі. А якщо ти хочеш провести собі інтернет додому, якщо ти хочеш звернутися до лікарні, як я вже казав раніше, або якщо ти хочеш виїхати без російського паспорту, наразі це майже неважливо. Хоча є цікава деталь. Ті паспорти, які видаються на тимчасово окупованій території Запорізької та Херсонської області, це зовсім різні паспорти з тими, які видаються на території континентальної РФ. Вони, ці паспорти, не діють на території континентальної РФ. Чому? Тому що мені здається, що виділяють як другий сорт тих мешканців, яких наразі окупували. Також ми бачимо тенденцію, що навіть якщо наші мешканці для того, щоб виїжджати з тимчасово окупованої території, отримали паспорт РФ, то виїзд їм сьогодні не гарантований. Ми знаємо випадки, коли разом з нашими міжнародними партнерами ми допомагаємо в евакуації сім'ям, і вони лише з 4-го разу, навіть з паспортом РФ, можуть проїхати блокпост тоді ще на Чонгарі, зараз він не функціонує. Але ж з 3-го або 4-го разу і алгоритм незрозумілий. Тому сьогодні ми маємо всі розуміти, що ті, хто знаходиться в тимчасовій окупації, якщо вони беруть паспорт, то це для виживання. А це точно не про те, що вони хочуть стати громадянином країни-терориста. Це те, для чого, щоб зберегти своє життя. А всі ті, хто залишились сьогодні в тимчасовій окупації, вони точно не всі зрадники. Хтось залишився зі своїми літніми батьками, хтось, як багато наших знайомих, залишилися тому, що в них лежачі родичі. І сьогодні це їх не те, що вибір, а це їх вимога залишатися поблизу зі своїми близькими. Звичайно, це точно не про захист колаборантів, це окрема справа. Але паспорт сьогодні на тимчасово окупованій території – це спосіб для виживання. І, звичайно, ми маємо побудувати правила. Я знаю, що сьогодні депутати Верховної Ради опрацьовують, як це має бути. Після деокупації, що має бути з паспортами РФ. Ми точно маємо сказати правила для наших мешканців, що з ними треба зробити. І не звинувачувати всіх колаборацій, хто взяв паспорти РФ. До речі, наскільки я пам'ятаю, навіть ті паспорти, які видавали на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області, так би мовити, за спрощеною процедурою, вони теж не визнаються навіть в самій Росії. Навіщо тоді це все робити? Для того, щоб це також паспортизація, масова паспортизація, це ідентифікація, свій чужий. На що сьогодні розраховує ворог? Вони зайшли, вони не можуть подолати спротив. І найлегша для них ідентифікація, якщо людина не взяла паспорт РФ, то це точно чужий, і то це точно та людина, яка може чинити спротив і очікувати на повернення наших Збройних сил України. Тож це для них така ідентифікація. Вони не розуміють, що значно легше отримати паспорт РФ і продовжувати чинити спротив. Вони до цього поки що не додумалися. Але ж для них це ідентифікація. Вони мислять шаблонами. Ми зайшли, всі мають отримати паспорти РФ. Будь ласка, отримайте їх. Тож, нічого глибинного в них немає. Але здебільшого сьогодні ми бачимо, що вони намагаються тиснути і через дітей на отримання паспортів. Що ми спостерігаємо останніми тижнями? 1 вересня через 20 днів. І це зазвичай початок учбового року. Звичайно, в окупаційні школи ніхто не хоче ходити. І ми бачимо, що з 1 серпня ті вчителі, хто погодився сколаборувати, ті одиниці вчителів, почали просто побудинковий обхід, і вони дивляться, де є діти, де немає дітей. Де, якщо діти є, чи є вони в переліку тих, хто будуть навчатися в школах, чи не будуть навчатися? Чи є у батьків паспорти, чи немає батьків? І сьогодні ще один спосіб тиску на батьків – це їм погрожує, що їх будуть лишати батьківських прав або депортувати. І ми розуміємо, що депортація з тимчасово окупованої території – це не жарт і це не фейк. Ми знаємо і сотні дітей, яких вивезли з тимчасово окупованої території, і тисячі людей, яких або забрали в полон, або депортували за межі тимчасово окупованої території. Тож через жах, через наляканість
батьків, які залишились в тимчасовій окупації, втратити своїх дітей, це також один із методів тиску для того, щоб отримати паспорти РФ. До речі, ви сказали, що дуже багато заїжджає росіян саме з території Росії в Мелітополь. А про яку кількість взагалі людей може йти мова? Дивіться, сьогодні, за нашими даними, наших мешканців залишилось зі 150 приблизно 60-70 тисяч. Але мешканців взагалі в Мелітополі менше не стало. Тож заїхала ровно ж така ж кількість. Хто ці люди? І як зрозуміти, що це точно не наші місцеві мешканці? Ну, перш за все, на жаль, ворог обрав саме наше місто, тимчасово окуповане Мелітополь, який як свій адміністративний та логістичний центр. Тож сьогодні Мелітополь, з одного боку, це суцільна військова база, а з іншого боку, туди заїхала безліч зрадників, які організували фейкові суди, фейкові прокуратури, фейкові державні органи, начебто всієї Запорізької області. Мелітопольську лікарню вони тепер називають Запорізькою обласною лікарнею. Ну, суто маразм якийсь. Але всі ті, хто обслуговує цю фейкову адміністративну інфраструктуру, вони приїхали до Мелітополя. Це перша категорія людей. Друга. Сьогодні вони намагаються робити якісь будівельні роботи. Здебільшого це будівельні роботи по будівництву оборонних споруд. Але також наші будівельники не погоджуються працювати на будівництві оборонних споруд. Тож навіть таджиків вони завезли до тимчасово окупованого Мелітополя для того, щоб вони продовжували будувати. Також півтора місяці тому ми побачили тенденцію, що знову почався черговий переділ бізнесу. Як це відбувалося? Спочатку, після 24 лютого, приблизно через три місяці, заїхали якісь представники ЛДНР, які позахоплювали магазини, невеликі виробництва. Тепер заїхала інша категорія з континентальної РФ і починає переділ цього бізнесу. Відбирають і магазини, і виробництва, і склади, і якісь сільськогосподарські угіддя. І тепер чергова ітерація заїхала, яка намагається наживу собі забрати. І останнє, що хочу сказати, це чому вони їдуть, яка для них мотивація, окрім того, щоб вкрасти останнє з тимчасово окупованої території. Це гроші. Якщо ми подивимось на статистику, середня заробітна плата в тимчасово окупованому Криму лікаря, то це приблизно 20 тисяч рублів. В Мелітополі платять сьогодні вдвічі більше, 40 тисяч рублів. Тому що ризик для життя та здоров'я, тому що це тимчасово окупована територія, але за гроші всіх купляють. Ви кажете, що приїхали одні, віджали бізнес, потім приїхали інші. То можна сказати, що Мелітополь повернувся до 90-х і бандитизм там процвітає? Точно повернувся до 90-х, точно це навіть не про бандитизм. Коли був бандитизм, в 90-ті роки мені було зовсім мало років, але про те, що я чув, були якісь правила, як з однієї, з іншої сторони. Сьогодні тимчасово окупована територія – це територія без правил, без законня і без якихось домовленостей. Сьогодні вони можуть самі вороги між собою влаштувати перестрілку. Сьогодні вони можуть точно забирати людей в полон без жодного аргументу, чому вони це роблять або чому не роблять, це беззаконня та безнаказаність, просто суцільна. Сьогодні ми бачимо, що постійно наші мешканці скаржаться на тотальні знущання над жіночим полом. Тож ми бачимо і викрадення жінок, ми бачимо і інформацію про про одинокі або неодинокі випадки зґвалтувань людей. Ми бачимо про те, що постійно страждає цивільне населення від пияцтва та наркоманії російських військових. Тож територія тимчасово окупованої Запорізької області, особливо Мелітополя, це суцільне беззаконня, на жаль. І правоохоронних органів немає? Ну, які правоохоронні органи? Є фейкові правоохоронні органи. Тут гарний приклад є. Наша поліція провела досить вдало спецоперацію. І одного з тих поліцейських, хто погодився працювати на ворога, пропрацював 4 місяці, а потім виїхав, то його зловила поліція, сьогодні він на лаві підсудних. Так от він розповідає, що фейкова поліція самих поліцейських б'є їхнє керівництво. Приходить на підпитку і б'є. Це факт, який засвідчений в судовій справі. А про тих росіян, які, і не тільки росіян, які заїхали на територію Мелітополя, як ви вважаєте, вони зможуть зробити от головну картинку цих псевдовиборів? Чи для Росії не важливо, скільки прийде людей, вони, як завжди, пропагандисти приїдуть,
зроблять картинку, ну, а порахувати завжди можна. Ми з вами розуміємо, що для того, щоб зняти картинку, багато людей не потрібно. Якщо пригадати, як вони готувалися до референдуму, то за 3 дні до референдуму вони загнали на територію тимчасово окупованого Мелітополя 10 автобусів з тимчасово окупованого Криму. І ці автобуси переїжджали від одного кадру до іншого кадру і показували начебто черги для того, щоб голосувати. Ми робили детальний розбір і показували, що одна і та ж сама людина на 10 кадрах в різних місцях присутня. Тож для того, щоб зараз зробити картинку на фейкових виборах, я думаю, що це точно не буде проблемою. Вони знімуть ті ракурси, які для них будуть звичними, а масовку вони точно згонять і привезуть. Ми знаємо, що в Мелітополі сьогодні вони навіть організували батальйон бабусь, які підтримують Путіна. Так вони ж також многостаночники. Да? Раніше вона була гадалкою, потім вона була психологом, зараз вона керівник батальйону підтримки Путіна. Тож з таких скажених людей вони точно виставлять їх в чергу. Це звучить як абсурд під час того, як ведеться війна, але саме таким абсурдом і намагається ворог показати якусь підтримку цивільного населення. Але ж я впевнений на 100% виборів як такових, вони навіть проведені не будуть. Тому що сьогодні ми говоримо про те, що вибори будуть проходити 10 днів. З 31 серпня по 10 вересня. Спочатку вони будуть проходити на домівках по будинковим обходам. Потім відкриються якісь там участки, на яких начебто можна буде голосувати. Голосувати можуть всі, не має значення, де ти знаходишся, чи по місту прописки, чи не по місту прописки. Тож, по факту, це буде виглядати наступним чином. 100 людей, яких будуть перевозити з місця на місце, на яких знімуть камери, відкриють декілька виборчих дільниць для того, щоб була якась видимість роботи, і на цьому крапка. Не буде виборів. А удари нашої армії по Чонгарському мосту і інших переправах, вони вплинуть на ці псевдовибори? На мою думку, ні. Я поясню, чому я так думаю. Сьогодні є 2 зовсім окремі вертикалі у ворога. Перша вертикаль – це військова, яка сьогодні намагається оборонятися, а якій наші військові героїчні не дають цю змогу оборонятися та тримати кордони, тому що щодня звільняють наші тимчасово окуповані території. Але ця військова частина не має жодного відношення до тієї адміністративної вертикалі, якою безпосередньо, за яку відповідає ФСБ, за яку відповідають ті гауляйтери, які ми з вами сьогодні перераховували, Сальдо, Балицький і так далі, далі. Тож в них є своя програма. І вони точно не взаємодіють. І якщо сьогодні хтось з тієї адміністративної вертикалі заікнеться про те, що та давайте перечекаємо зараз, чим закінчиться контрнаступ, а потім подивимось, проводити чи не проводити, то це точно буде зрадник, якого сьогодні заберуть в полон та посадять у в'язницю за державну зраду там якусь. Як це, наприклад, відбувалося з веселівським гауляйтером, якого буквально призначили в квітні цього року. Його призначили, він приїхав звідки з континентальної РФ, колишній військовий, і буквально через 4 тижні поскаржився на камеру про те, що російська бюрократія зовсім заважає розвитку території, на яку він приїхав начебто керувати. Він проіснував ще місяць, його зняли, і, наскільки я розумію, зараз по ньому також є переслідування. Тож, відповідаючи на ваше питання, чи вплине, чи не вплине, на мою думку, ні. Цей фейк вони точно знімуть та намалюють. А оці колаборанти, вони розуміють, що кремлівська машина, яка, власне, і породила їх, вона їх може і знищити, як було вже багато разів з іншими? Я думаю, що страх точно присутній. Я не думаю, я знаю, що страх присутній. Особливо, коли вони бачать пожвавлення наших сил спротиву і партизанів на тимчасово окупованій території. Я знаю чітко про факти, те, що вони обговорюють між собою, що вони бояться ходити по своїй квартирі. Чи бояться вони про те, що їх знищить сама держава-окупант, то я думаю, тут відповідь наступна. Цього боїться перша верхівка, там, перша п'ятірка. Всі інші, вони розуміють, що вони не настільки цікаві ворогу, їх просто виженуть як відпрацьований продукт. Чи бояться вони нашого партизанського руху і спротиву, то їх вони точно бояться, тому знають за що. Всі ж знаєте, на тимчасово окупованій території ті, хто зрадники, вони намагаються скривати свою зраду і намагаються
після деокупації, що вони будуть говорити? Ми не хотіли, нас змусили. Ми зовсім непогані, ми чекали на Збройні Сили України. Хтось там покаже співробітництво з якимись спецслужбами вигадане. І, звичайно, це точно не спрацює. Тому сьогодні всі зрадники шукають для себе шляхи для того, щоб відступити. Але тут, я думаю, також для них буде надпогана історія і інформація. Тому що сьогодні держава Україна точно робить все для того, щоб тих, хто сколаборував на тимчасово окупованій території і зрадив нашу державу, щоб всі кримінальні провадження були доведені до судового рішення, і потім ці судові рішення передавалися і нашим партнерам, наприклад, Європейський Союз. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви прийшли до нас у студію. На жаль, наш час добігає кінця. Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.